За 9 із 23 рішення не прийнято. За браком більшості голосів до порядку денного так і не внесли пропозицію звільнити Артура Северенчука з посади заступника голови Холмківської сільської ради. Голосували депутати так. Із представників «Слуг народу» про президентської партії, які борються з російським впливом, не підтримав рішення, ініційоване колегою Адамчук. Найбільше противників серед осередку «Батьківщина» – це Орендаш, Готра, Лазорик, Сніцеренко та Штібель. А від КМКС – Ковач та Медве, а від політичної сили «Самопоміч» – Козак, Куруц і Павлик. Ну і представники ОПЗЖ проголосували проти, а от одностайними були політсили «За майбутнє» та «Рідне Закарпаття». А події розвивалися наступним чином. Із залу один із депутатів від фракції «Слуга народу» звернувся до присутніх. Висловити недовіру, враховуючи невід'ємне право на територіальну громаду на дострокове припинення повноважень посадової особи органу місцевого самоврядування, сільська рада вирішила висловити недовіру Северенчуку Артуру Васильовичу, сільському голові вжити організаційно-правових заходів, пов'язаних з вивільненням працівника. Після результатів такого голосування четверо депутатів сільради демонстративно покинули сесійну залу. Так як наша фракція не згідна, що в нас в керівному складі сільської ради один із заступників – це є представник проросійської партії. Дане рішення винесли в зв'язку з тим, що є дуже великий тиск з громади, звертаються люди і просять, тому тільки це, можна сказати, рішення було такого резонансу, постійно ЗМІ, постійно люди звертаються, тому вирішили підняти це питання для звільнення. А тому вже каже, хто вибирає, має право вибору. Нагадаємо, це не перша спроба звільнити представника ОПЗЖ Артура Северенчука з посади заступника голови сільради. Перша була на сесії 15 листопада 2022 року. Далі судова тяганина, посадовець оскаржив рішення у суді. І постановою суду йому відмовлено у поновленні на посаді та визнано протиправним і скасовано рішення Холмківської сільської ради. Наступну сесію Артур Северенчук провів у президії і зараз також присутній на засіданні. В рішенні Закарпатського окружного адміністративного суду вказано, що відсутні невказані обставини. Всі ми розуміємо, що на часі це рішення політичне, всі обставини фіксуються в рішенні. Протокол – це тільки фіксація факту, так що нема сумніву про те, що депутати проголосували за. Позиція керівництва сільської ради незмінна, каже Ольга Лазорик. Діяти будуть у рамках правового поля. Наполягають, що рішення про звільнення Артура Северенчука законне. Подали апеляцію до Львівського апеляційного суду. Чекають її розгляду, сподіваються на правосуддя. А поки посадовець і надалі залишається керувати чи не єдиною громадою у краї, де присутні представники проросійської партії ОПЗЖ.